Життя Олександра Слугоцького обірвалося на війні у переддень його 53-річчя. Народився герой у Чорткові, здобув військову освіту, згодом переїхав до Тернополя, де працював у газовому господарстві. Спочатку повномасштабного вторгнення Росії вступив до лав Збройних сил України. Колеги кажуть, Олександр був для них прикладом. Відпрацював 26 років, проявив себе добросовісним, відповідальним, працьовитим, надійним, дисциплінованим, як військова людина. Тобто завжди ми його ставили десь в приклад, не тільки то, що в колективі, а ми ним пишались, ним гордилися. Понесли велику втрату для нас, для колективу, як і для сім'ї. Зрозуміло, що для сім'ї це є найбільша втрата. А ми всі сьогодні молимося за його царство небесне. Олександр Слугоцький загинув у боях 6 жовтня в районі населеного пункту Весела Долина, що на Донеччині. У нього залишилась мати, дружина, сестра, син та донька. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.